У Дніпрі з'явиться підрозділ дорожньої поліції. Патрулювати будуть дороги обласного значення. Навчання у перших курсантів розпочнеться у вересні, а на дороги виїхати вони мають до кінця року. Умови відбору співпадають із вимогами до патрульних поліцейських. Їхні обов'язки такі ж самі, як і у співробітників ДАІ, відрізняються лише оснащенням та атестацією. Всього планують залучити 136 поліцейських на область, та згодом штат може розширитись. І також незабаром почнуть роботу тактичні групи. 26 червня перші 40 копів вийдуть на лінію. Загалом до цього підрозділу увійде 300 правоохоронців. Їх основна задача – це забезпечення масових заходів, охорони громадського порядку під час проведення масових заходів, а також деякі відпрацювання районів, які більш підвержені кримінальним проявам. Фактично, дорожня поліція – це буде аналог патрульної поліції в містах. Їхня робота буде не стояти на місці, а рухатися по, скажімо так, по участку своєї дороги і проводити профілактику. Ми в основному бачимо, що ГАІ стоїть на місцях. Наша думка, що це менш ефективно.